Я думаю, ви знаєте, що на Різдво співали не тільки колядки про народження Ісуса Христа, а співали ще й давні колядки, які співалися на хлопця, на дівчину, господаря. Коли співали на молодь, то, звичайно, в тих колядках співалося про весілля. Чому в колядках про весілля? Тому що після святок починалися заручини, сватання, ну, а згодом весілля. І зараз прозвучить колядка на дівчину, а такі колядки співають тільки дівчата, з Сумської області, Шосткінський район. Що йо мама?